У приміщенні «Укрінформ» відбулася прес-конференція, в рамках якої було презентовано логотип, що відтепер символізуватиме здоровий спосіб життя. У заході взяли участь перший заступник голови молодіжної політики Міністерства України у справах сім'ї, молоді та спорту Сергій Глущенко, голова УМФ, народний депутат Андрій Пінчук та голова ради директорів групи компаній «Спортлайф» Віктор Гринюк. Логотип як символ здорового способу життя обирався за конкурсом, в якому взяли участь 100 робіт. Основними символами стали зображення здорової та динамічно розвиненої людини, щасливої сім'ї, активного дозвілля та занять спортом, природи та молодих рослин. Конкурс спричинив велику активність серед громадян з різних міст України. Подумали над тим, щоб придумати якийсь значок, який би показывал о том, что этот человек там неравнодушен к спортивному образу жизни. Вот, и это как бы является его принципом. Написали вот эту конституцию здорового образа жизни. Там нет ничего нового, это самые такие общечеловеческие такие принципы правильного такого здорового существования. Отказ от разных вредных привычек, правильное питание, занятия спортом. Переможницею конкурсу стала Ольга Абаринова, яка крізь власне бачення на здорове життя створила власний логотип. У меня у самой есть маленький ребенок, и для меня тоже очень близка эта тема. Поэтому вот сам росток, это как бы логотип, да, это жизнь, это начало жизни. То есть я это ассоциирую с ребенком, зарождение жизни, зарождение ростка. І яку життя ви йому дадите, такою не буде. Переможниця отримала подарункову карту «Спортлайф», тобто абонемент на рік занять у клубах мережі. У «Спортлайфі» небайдужі до спорту, активного та здорового способу життя, тому тут з ініціативою підхопили ідею Міністерства освіти і науки, молоді та спорту України щодо створення такого логотипу. Відтепер такий значок супроводжуватиме різні заходи, закликаючи кожного з нас до здорового та активного способу життя.